Їх мільйони. В твоїх руках сьогодні Божий факел. Це той вогонь, що Бог приніс у світ. І цей вогонь від віфлеємських ясел передавав світ поколінь до поколінь. І цей вогонь колись пронесли учні. І передали людям багатьом. І тисячі сердець на всій планеті запалились незгасаючим вогнем. Вони поставили в житті своєму нові цілі і вибрали найвищу з всіх мету. Вони війшли у список мільйонів тих, хто відкинули і гріх, і суєту. Це ті, які в житті повірили Ісусу. Це ті, які змогли перемогти спокуси. Це ті, які не зламані віками. Це ті, хто називались християни. Це ті, кого в сніги, в Сибір заслали, а іншим привселюдно голови стинали. Когось, що на аренах леви роздирали, та все одно вони стояли. Їх мільйони тих, що мали в серці віру. Їх мільйони тих, що все зуміли. Усе пройшли, усе перетерпіли. Вогнем у серці не згоріли. Їх мільйони тих, хто не здавались. Їх мільйони тих, хто не зламались. І тих, хто падали, та все одно вставали. І тих, хто очі в небо підіймали. Їх мільйони тих, хто були світлом. Їх мільйони тих, хто не боялись темноти. Тих, хто були під сильним вітром, але були міцні, немов стовпи. Їх мільйони тих, хто, ставши на коліна, благали: «Боже, захисти!» І їх молитва була почута небом. Їх Бог приходив, щоб них спасти. Вони життя прожили, до мети дійшли. Сьогодні вже вони на небі, і вже ніколи на цій землі не будуть ні в проблемі, ні в потребі. Вони закінчили свій біг. Тепер вони є чемпіони. Усе пройшли, перемогли. Їх мільйони, мільйони, мільйони. Час проходить. Нова ера, нові люди. Та факел Божий був, і є, і буде. Тепер вогонь Ісуса маємо ми, і наша місія його нести. Нас мільйони. І ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер, і прапор віри в небо підіймати, щоб вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони тих, хто буде жити вже не для себе, а для того, хто віддав все те, що було найдорожче, і те, що найцінніше мав. І час проходить, і минають дні. Але в серцях Христа дітей його вогні. Я вірю, ми пройдемо всі перепони, бо нас сьогодні мільйони, мільйони, мільйони. Амінь.